старі пошарпані будівлі студенти Вінницького національного технічного університету можуть дихнути нове життя. За допомогою тривимірної 3D-графіки юнаки та юнки прагнуть зробити Вінницю сучаснішою. Сучасна міська архітектура вимагає процесу ревіталізації, в перекладі з латинської – відновлення, повернення до життя. Це поняття близьке до реконструкції та ремонту. Будівля після ревіталізації повертає втрачене призначення, при цьому зберігає свій історичний вигляд. Студенти кафедри програмного забезпечення вирішили реанімувати деякі будівлі Вінниці, розробивши понад 100 моделей у 3D-графіці, тобто зобразивши призначені об'єкти об'ємно. Наявність цієї моделі дає можливість розглянути об'єкт абсолютно всіх сторін. Це не плоске зображення, це зображення 3D, яка має три виміри. І маючи таку модель, і маючи, наприклад, любу будівлю, ми можемо зайти в цю будівлю, ми можемо розглянути з різних сторін. Ми маємо можливість її осучаснити, наприклад, поміняти вікна, поміняти двері чи поміняти дах. Ми маємо можливість сьогодні і зробити безпосереднє озеленення. Я розробляв модель ремесленного училища, яке було розташоване на тодішній Вінницькій губернії. Над проектом я працював близько неділі для того, щоб максимально реалістично зобразити всю архітектуру, матеріали. Ми маємо сьогодні реконструкцію, зовнішній вигляд, дуже економічно легкий проект. Це реконструкція міської ради, де використовується пластмасові облаштування для того, щоб надати сучасний вигляд цій будівлі і при цьому досягти гармонії як споруди, так і кольору, і також української символіки. Візитівкою кожного міста є його центральна вулиця. У Вінниці – це Соборна. Студенти-3D-шники розробили анімаційні прогулянки по місту. В даному проєкті я робив колишнє ремесленне училище, зараз це торгово-економічний інститут на вулиці Соборна. Дану модель можна використовувати для реконструкції та історичної екскурсії по даній будівлі. Розробляла модель драматичного театру імені Садовського. Був розвалений після війни і хотіла показати, який він був до війни, в ті часи. Розроблено 3D-моделі малих архітектурних форм для міста Вінниці, зокрема арок, фонтанів, українських паркових лав, альтанок, ліхтарів та годинників. Для цього проєкту розробляла фонтани, тому що мені цікаво візуалізація руху води. Сьогодні дуже важливо для міста зробити, гармонійно сполучати сучасні будівлі і старі будівлі. І це зробити з використанням, наприклад, пластилінових моделей дуже-дуже важко, тому що пластиліни дає можливість передати кольору. Задля збереження культурної та архітектурної спадщини вінницькі студенти виконали 3D-реконструкцію історичних будівель Вінниці. Презентували, яким було наше місто у 18 та 19 столітті. Зокрема, тих будівель, які вже не існують. Розроблено два анімаційні фільми, у яких здійснено огляд зі старого трамваю, жіночої гімназії та ремісничого училища.
зробив стару церкву, яка була на території 45-го заводу, якої вже не існує. У мене була вихідна тільки чорно-біла фотографія з одного ракурсу. Я робив модель на реконструкцію старої Вінниці. Це була модель отеля «Європа». В рамках проєкту 3D Вінниця я создавав 3D-модель старої церкви, яка зараз вже не існує. В своє час вона розміщалася в старому місті. Для створення цієї моделі мені було предоставлено, к сожалению, всього лише одна фотографія, чорно-біла, з якої не можна було зрозуміти всю структуру цієї церкви. 3D-моделюванню не лише студентів, але й усіх охочих школярів можуть навчити у студії веб-дизайну і комп'ютерної графіки кафедри Фітки. Тут новітній підхід до навчання. Адже лекції і практичні заняття проводять студенти-переможці міжнародних конкурсів. Початківцям простіше працювати в середовищі однолітків. Викладачі контролюють проведення лише перших лекцій. Студія обладнана сучасною технікою. Комп'ютери, тривимірні пристрої введення, графічні планшети, мультимедійний екран. Ліцензійне програмне забезпечення 3D Max та Fusion 360 подарувала американська фірма Autodesk. Студенти ВНТУ займають світову першість у міжнародних конкурсах. Вінниця стала осередком векторної і растрової графіки. Сьогодні Вінницю вважають столицею комп'ютерної графіки. Нас знають не тільки в близькому зарубіжжі, нас знають в далекому зарубіжжі. Наших студентів запрошують на роботу. У минулому році студенти цієї студії здобули на міжнародному рівні 407 перемог, причому є дуже престижні перемоги. Це в Арабських Еміратах, це перше місце в світі на конкурсі відомої фірми CorelDRAW. Ми маємо перемогу на конкурсах, яка проводила дуже відома фірма Autodesk. Графіка на сьогоднішній день є окремою галузю. Розробляються багато моделей, які використовуються при створенні різноманітних ігор, відеорядів, реконструкцій. Це один з напрямків, де Україна може конкурувати за кордоном. Сьогодні студенти, які закінчили нашу студію, мають досить високооплачувану роботу, розробляють на замовлення різні 3D-моделі, створюють мультфільми. І працевлаштування, знайти роботу після закінчення нашої студії досить просто. Що ж, маємо надію, що вінницькій молоді та її 3D-моделям приділятимуть увагу не лише закордонні фірми, але й українська держава. Можливо, врешті, їй стане потрібною талановита молодь. А Вінниця незабаром матиме нове обличчя – сучасне, креативне та українське.